Напередодні Дня захисника України в Мукачеві відбувся футбольний турнір. Розпочали вже традиційно з гімну України та спільної молитви. Участь у турнірі взяли три команди – 128-ма окремо гірська штурмова бригада «Закарпатський легіон», команда «Духовенство» та команда ветеранів «Карпати 55+.» Цей турнір вдалося започаткувати, і сьогодні ви бачите під хороший настрій і під хорошу таку добру гру, якісну гру. Ми зробили такий крок вперед, і я думаю, що на наступні роки у нас ця традиція буде тільки збільшувати команди і показувати, що зараз люди не байдужі до нашої армії. Враження мої позитивні. Команди стараються. Фізична підготовка для військовослужбовців є основною частиною бойової підготовки. І ми багато часу приділяємо своєму фізичному розвитку. Всі ми різні, каже отець Мирослав. Проте є речі, що всіх об'єднали. Всіх нас об'єднують, я би сказав так, три речі. Це любов до нашої України. За день ми будемо відзначати День захисника України. Потім нас об'єднує любов до футболу. І найважливіше, що нас об'єднує, це Господь Бог, який є над, понад усім. За підсумками гри, перше місце зайняла команда військових «Закарпатський легіон», друге – команда ветеранів «Карпати 55+», ну і третє місце – команда духовенства Мукачівської греко-католицької єпархії. Кращим гравцем турніру визнано капітана команди ветеранів «Карпати» Олександра Пересту. Кращим голкіпером турніру став гравець команди «Закарпатський легіон» Сторожук Дмитро. Та кращий гол турніру визнано за гравцем команди духовенства Василем Підгірським. Турнір започаткували як традицію, і наступного року, сподіваються учасники, долучаться і нові команди.